Щодня 450 українців дізнаються про діагноз рак. Хворіє кожен четвертий чоловік і кожна п'ята жінка. Кожної години в Україні від раку помирає 10 людей. 4 лютого – Всесвітній день боротьби з раком. Основна проблема раку в Україні є та, що люди звертаються на пізніх стадіях, коли лікування є набагато важче. Хтось думає, що ця хвороба їх не стосується. Хтось свідомо уникає профоглядів. Хтось не йде до лікаря, бо вважає, що воно пройде само. Ігнорувати проблему тоді, коли вона є, неправильне рішення. Є один шлях запобігти виникненню такого важкого складного захворювання, як рак. Звернутися вчасно до лікаря. Зверніться до вашого сімейного лікаря вже сьогодні. Познайомте з ним ваших близьких та з'ясуйте, наскільки ця проблема загрожує саме вам. Це займе всього 15 хвилин часу і врятує ваше життя. Для раннього виявлення захворювання на рак ми закупили для закладів охорони здоров'я мамограф та рентгенапарати в 3-ю, 4-ю, 5-ту поліклініку, у дитячу лікарню і дитячу поліклініку, а також у міську клінічну лікарню номер 1. Не легковажте своїм здоров'ям, приходьте і обстежуйтесь.